блаженнішого Йосипа, патріарха Йосипа. Він приїхав до Америки, об'їздив міста, об'їздив громади і також відвідував, ото було в літі, табори. І я супроводжав його у пластовому таборі на Вовчій тропі в Америці, а також на таборі СУМА, спілки української молоді Америки в Елленвіл. І був я присутній, бо він таки мав богослуження, пізніше таку зустріч з молоддю. І тут, і там. Він дуже настоював, щоби молоді люди вчилися. Говорив про науку, навчання і науку. З таким, що скажу, запалом, що я думаю, що це, напевно, в якийсь спосіб залишилося в душах тих молодих людей, що це слухали. Чому я це згадую? Бачите, бо наука, декому здається, що наука то є набрати певне, і чим більше, тим краще, запас знання. Сьогодні при помочі тої технології, комп'ютера, інтернету, можливість здобути знання майже не обмежена. Сьогодні мала дитина знає так багато речей. Не неймовірно, щоб дитина чи юнак, юнашка, щоб стільки мала інформації. Хтось каже, що прекрасно, то дивіться, вони вже такі молоді, так багато знають. Є дуже поважна трудність, бо знання, інформація може людину прямо дуже поранити. Бо така дитина має дуже багато інформації, з якою вона собі не вміє дати ради. Знаєте, багато інформації виглядає цілковито противоріччям. Дитина ото навчилася, тамто навчилася, чи навіть юнак, чи навіть студент. Стільки різних речей навчилися, а деякі з них є дуже противорічні. І в тоді, я вже не згадую, така мала дитина, але навіть юнак чи вже студент, може прямо розгубитися. Може духовно, я навіть скажу, заломитися, бо не знає вже, що правда. Багато навчився і тепер не знає, як собі з цим дати раду. Тому, на що мусимо звернути увагу? Не на те, щоби дитина, юнак, студент, якнайбільше знали, але на те, щоби собі з тим вміли дати раду.